20 років тому, 5 березня, в Умані було засновано клуб для людей похилого віку «Надвечір'я». На черговому зібранні із ювілеєм присутніх привітала начальник управління праці та соціального захисту населення Галина Кучер. Сьогодні ми зустрічаємося також напередодні ще великої значної події серед ветеранів нашого міста – це 20-річчя утворення клубу «Надвечір'я». Саме 5 березня 1997 року ми провели засідання на базі нашої кухні будинку ветеранів, оргкомітет Благур'єва Ніна Яківна, Сокирська Марія Іванівна, Каленікова Віра Роєнко, і це із групою людей, які організували клуб «Надвечір'я». Після цього невпинно ми щомісячно зустрічаємося, проводимо різноманітні конкурси, проводимо бал «Кохання весна», проводимо бал для ветеранів до Дня Незалежності, проводимо різноманітні цікаві зустрічі, круглі столи, тематичні семінари, а також організували на базі клубу «Надвечір'я» університет третього віку «Дивосвіт». І наші ветерани мають якусь отдушину. Також засідання клубу «Надвечір'я» присвятили Міжнародному жіночому дню та Дню визволення Умані від фашистських загарбників. День визволення міста Умані. Перш за все, це свято ветеранів, на долю яких випало тяжке випробування війною. На сьогоднішній день в місті проживає 57 ветеранів, учасників бойових дій у Другій світовій війні, 2264 учасників війни, 6248 дітей війни. Шановні ветерани, ваша мужність, відвага, героїзм та нескореність духу є зразком для прийдешніх поколінь. Для кожного з нас, шановні ветерани, ви є зірцем подвигу, мужності, любові в ім'я життя на землі. Ви передали свої традиції молодому поколінню, захисникам України. Щиро вклоняюсь усім доблесним захисникам, фронтовикам, землякам за найдорожче, що дісталось нам у спадок, чисте небо і мирну працю на святій рідній землі. Почесною грамотою Черкаської облдержадміністрації було нагороджено Олександра Безсмертного з нагоди ювілею створення обласної організації ветеранів. Ансамблю «Надвечір'я» було вручено подяку міського голови Олександра Цибрія за активну участь у конкурсі «Уманська коляда-2». Ветеранів Другої світової війни нагородили грамотами управління праці та соціального захисту населення та міської громадської організації ветеранів міста за активну громадську діяльність, значний внесок у патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня визволення Умані від фашистських загарбників. Традиційно привітали шанованих ювілярів – учасника ансамблю «Надвечір'я» Галину Коржовську, інваліда Другої світової війни Василя Білоуса та учасника клубу «Оптиміст» Наталію Рекунову. Проте кожне засідання клубу – це не лише відзначення святкових та пам'ятних дат, а ще й обговорення важливих процесів життя міста та держави, можливість почути відповіді на запитання, що турбують. Так, на черговому зібранні однією з головних тем стало підвищення вартості електроенергії з 1 березня. Уманські енергетичні мережі повідомляють, що згідно зареєстрованого Міністерства юстиції України від 2 березня 2015 року за номером 235/260/6680 затверджено постанову Національної комісії, з 1 березня підвищилися тарифи на електричну енергію. Тобто електрична енергія, що відпускається для населення, і щоб замітити для вас особисто, значить, для міста і для району раніше була розбіжність в межах 100 кВт була для міста, для району була 150, зараз вони об'єднали. Тобто для міста і для району стало лише тільки 100 кВт по меншому тарифу, а саме з податком на додану вартість – це 90 копійок. Другий блок буде становити від 100 кВт, що для міста, так і для району, рубль 68 з податком на додану вартість. Абоненти, які користуються електроопаленням, раніше мали норму в межах меншого тарифу 3600 кВт-годин. Зараз, з 1 березня 2017 року, норма зменшилася. Лише тільки становить 3000 кВт-годин. Решта, що буде нагорати від 3000 кВт-годин, буде становити рубль 68. Також присутніх поінформували про особливості надання субсидій, нарахування пенсій, норми споживання та тарифи на комунальні послуги.